Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року, по 3 лютого 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 129 тисяч 870 осіб ліквідовано, танків 3 215, бойових броньованих машин 6 388, артилерійських систем 2 215, РСЗВ 460, засобів ППО 222, літаків 294. Гелікоптерів 284, автомобільної техніки та автозастерн – 5068. кораблів та катерів 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1952. крилатих ракет 796, спеціальної техніки 202. Дані уточнюються.